Державний секретар Святого Престолу відвідав Патріарший собор Воскресіння Христового та резиденцію глави УГКЦ в Києві. У головному храмі Української греко-католицької церкви кардинала П'єтро Пароліна привітав отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав. У Патріаршому соборі кардинал Паролін зустрівся з працівниками курії та вірними, які прийшли на молитву. Державний секретар з делегацією спільно помолилися перед гробом слуги Божого Любомира кардинала Гузера. Кардинал Паролін відмітив значний поступ в розвитку Патріаршого собору в порівнянні з його минулим візитом у 2016 році. Il messaggio che io ho portato del Papa è quello della vicinanza. Il Papa l'ha espressa in tantissimi modi in questi anni, no? Ecco, non è mancato intervento in cui anche ho visto anche domenica. Oggi è domenica, ecco, ha ricordato di nuovo la guerra in Ucraina usando quell'aggettivo che lui ama usare, la martoriata Ucraina, poi ha parlato anche di altri conflitti, quindi il Papa ha manifestato fin dall'inizio una grandissima vicinanza e una grandissima partecipazione al dolore e alla sofferenza di questo popolo. Ecco, questa mia presenza aggiunge, ecco, qualche cosa, diciamo, al vivo, ecco, questa presenza del Papa che appunto condivide il dolore, ma soprattutto vorrebbe poter aiutare a aprire sentieri di pace, sentieri diciamo di soluzione di questa guerra. Кардинал П'єтро Паролін взяв участь у засіданні Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, зокрема, поспілкувався із представниками різних церков про питання, які найбільше болять українців. Його імінеція підкреслив потрійну місію Святого Престолу по відношенню до війни в Україні. Перша місія – справді робити все, щоб про цю війну світ не забув. Бо є стільки забутих воїн сьогодні. Він підкреслив, що часами війна в Україні зникає зі шпальт передовиць різних інформаційних видань. Саме голос Святого Престолу і голос Папи будить совість сучасних людей, щоб про біль війни світ пам'ятав. Друга місія є гуманітарна. Говорилося про різні ініціативи, не тільки гуманітарні допомоги, які потрібні, щоб нагодувати потребуючих, зігріти тих, які потребують тепла, ліків чи інших видів гуманітарної допомоги, але, зокрема, йшлося про активність Святого Престолу у звільненні військовополонених. А третій рівень служіння – це й дипломатія. До слова, до Патріаршого собору в Києві кардинал Паролін прибув із Бердичева. Перед тим держсекретар Святого Престолу в межах візиту в Україну відвідав Львів та Одесу, де, зокрема, завітав до парафії Святого Архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви.